Організований в музеї святковий захід для п'ятикласників загальноосвітньої школи номер 12 отримав красномовну назву «Як парость виноградної лози плекайте рідну мову». Розпочався він з розповіді про історію виникнення української мови. За традиційною версією, алфавітне письмо виникло в давній Греції ще в 8 столітті до нашої ери. І на основі цього самого алфавіту виникли інші алфавіти, серед яких і наш слов'янський і саме український алфавіт. Прекрасно демонструють розвиток української мови і національні пісні, які лунають не одне десятиліття. І сьогодні їх виконали працівники та вихованці музичної школи імені Леонтовича та Центру творчості та дозвілля. Мамині тривоги простелила доля у незнану даль. На святковий захід завітала і наша талановита землячка, поетеса Любов Чорна, яка зачитала дітям власноруч написаний вірш. Рідна мова моя, це веселий танок. Рідна мова моя, це матусин поріг, де вклоняюся низько до рідних я ніг. Вчителям і батькам буду вдячна я знов за любов до найкращої мови і змов. У подарунок колективу ЗОШ номер 12 Любов Чорна вручила збірку, до якої увійшли твори місцевих митців. Передали кілька українських книжок цьому навчальному закладу і працівники музею. У свою чергу маленькі гості заходу і самі взяли участь у ньому, читали вірші та скоромовки. Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно. Політь бур'ян, чистіше від руси вона хай буде, вірно і слухняно. Нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Малечі така зустріч дуже сподобалася, адже вони дізналися багато нового про українську мову. Мені сподобався цей захід, і я пізнала те, що як виникла абетка, чудові пісні дізналась дві. І ще я дізналася, що є письменники, які не продають свою мову і пишуть тільки на своїй рідній мові вірші, тексти. На завершення заходу дітей закликали бережно ставитися до мови і розвивати її, адже від цього багато в чому залежить майбутнє країни.